Сьома на годинниках. Починаємо ранок із нової інформації. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 4 обстріли було на Донбасі минулої доби. Поблизу Верхньотурецького ворог ударив із мінометів 120-го калібру, а в напрямку Нью-Йорка гатили з артилерійських систем. Неподалік Зайцевого та в районі Золотого 4 незаконні збройні формування застосували гранатомети. У штабі запевнили, в українському війську без втрат. На всі ворожі провокації армійці відповідали вогнем. Обстріли із забороненої важкої зброї на передовій фіксують дедалі частіше. Зокрема, противник застосовує протитанкові ракетні комплекси. Цілить не в танки, бо їх на передовій із нашого боку немає, а у вантажівки. І саме через таку атаку днями загинув український морпіх. Із місця подій докладніше Руслан Сміщук. Догоряє трава, поряд спалена вщент вантажівка. Ворожа протитанкова ракета влучила у армійський КАМАЗ серед білого дня. Це навіть такий не передній край, якщо можна так сказати. Проте тут ділянка, де ворог спостерігає наші переміщення, і протитанковою керованою ракетою влучили в кабіну вантажівки. Постріли, їх було декілька, дуже професійні, розповідають українські солдати. Ворожий оператор протитанкового комплексу усвідомлював, що бив, а потім добивав неозброєну вантажівку. Розвозив їжу, їхав з одного з наших постів. От, його з великої відстані спалили втором. З першого пострілу спалили і допалили ще другим пострілом прицільно. Влучно дуже все зробив. І людини немає. От. Ну такі от примірі у нас. Відстань велика, скажімо так, практично на межі спроможності протитанкового комплексу. Працював не дилетант, працював профі. За кермом КАМАЗу був 27-річний Артур Голуб з Житомирщини. Після вишу пішов на фронт. Побратими згадують його, як завжди, привітного та позитивного чоловіка. Артур був замечательний чоловік. Я з ним знаком мог по угодам, ми з ним здавали місце на берет морпеха, поэтому строїли плани, що після ротації поїдемо відпочивати куди-то. Ну, таке, коротше, все. Ні. А менше, ніж в кілометрі від місця влучання тривають польові роботи, тривають жнива. І тут на Донбасі ось така реальність, коли війна впритул наближена, сусідить із нібито нормальним життям. Але щомиті, як тут кажуть, може прилетіти. Ба більше, зараз на Східному фронті суттєве загострення. Окрім загиблого Артура Голуба, ще троє українських солдатів на інших напрямках отримали осколкові поранення. Майже щодня ворог застосовує артилерію. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Вашингтон виконує зобов'язання перед Україною. У цьому американських конгресменів запевнив держсекретар США Ентоні Блінкен. Очільник Держдепу підкреслив, що 2 тижні тому президенти Джо Байден і Володимир Зеленський обговорювали американську підтримку України в безпековій сфері, і США повністю слідуватимуть досягнутим домовленостям. Напередодні зустрічі очільників США та України Білий Дім оголосив про додатковий пакет допомоги українським збройним силам на 60 мільйонів доларів. Нові карантинні правила ухвалив напередодні Кабмін. Тепер ковід-сертифікати будуть 2 типів – жовтий і зелений. Так званий жовтий сертифікат матиме інформацію про перше щеплення, а зелений – про повний курс. Документи також міститимуть інформацію про негативний тест або одужання від коронавірусу. У разі запровадження жовтої зони навчальні заклади працюватимуть, якщо 80% співробітників матимуть жовті або зелені сертифікати. При впровадженні червоної зони освітні установи не зачинять, якщо 100% працівників будуть вакциновані 2 дозами. 9 громад у Чернівецькій області посилюють контроль за дотриманням карантинних вимог. Причина – зростання рівня захворюваності. На Буковині вже почали спроваджувати на самоізоляцію шкільні класи. Про ситуацію в області на тепер розкажуть мої колеги. Декілька днів поспіль по 2 сотні нових хворих. У закладах освіти вже готуються до переходу на онлайн-навчання. У нас була невеличка нарада, і ми говорили про те, чи готові вчителі знову сидіти за комп'ютерами вдома на дистанційному навчанні.
не готові. Однозначно хочуть в школу. У Чернівцях лише чверть шкіл, де вакцинувалося 80% колективу. А це головна вимога для проведення живих уроків. Тож поки майже півсотні міських шкіл у разі запровадження червоної зони піде на дистанційку. Зараз вакцинувати вчителів у школах взялися мобільні бригади. Не потрібно шукати ані пункти вакцинації, ані центри вакцинації. Не потрібно переживати, що у вас уроки, заняття в школі. Ми йдемо до вас. Чернівецька школа номер 3. Тут проти ковіду щепилися вже понад 60% трудового колективу. Хоча? Ні. Кожен день вірус мутує і більше випадків. Вакцинація все рівно придеться робити рано чи пізно всім. За день вакцинувалися 9 працівників. Та все одно мало, щоб школа продовжила очне навчання. Причина відмов від щеплення – низька обізнаність учителів. А є викладачі, яким лікарі не рекомендують імунізуватися через хронічні захворювання. Пані Любов має алергічні протипоказання до щеплення. Однак усвідомлює ризики, тому протиковідну ін'єкцію вирішила зробити. Алергія на антибіотики буде набагато сильніша і буде набагато гірше проявлятися хвороба з моїм протипоказаннями. Лише за одну добу роботи мобільних бригад на закладах освіти проти ковіду щепили понад 1200 буковинських освітян. Як би ми намагалися урізноманітнити навчання дітей, все-таки є негативний наслідок – відсутність живого спілкування. І на якість знань, і на спілкування між дітьми. Загалом, з початку навчального року на Буковині один навчальний заклад та кілька класів у різних школах вже відправили на самоізоляцію через підтверджені випадки ковіду у дітей та вчителів. Ми маємо щоденні звіти і повідомлення від нашого лабораторного центру, від інфекціоністів, які говорять про те, що практично 100% нових випадків інфікування – це люди, які не вакцинувалися. Зараз на Буковині щодоби фіксують в середньому більше сотні нових випадків та по декілька смертей від недуги. По всій Чернівецькій області вже майже половина ліжкомісць для хворих на ковід зайняті. Артем Антоненко, Іван Сирецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Чернівці. В Іспанії з жовтня розпочнеться виробництво власної вакцини проти COVID-19. У серпні місцеве агентство з ліків схвалило перший етап клінічних випробувань препарату на людях. Іспанська вакцина не базується на технології МРНК, як Pfizer або Moderna, а також не схожа на традиційніші вакцини, як от AstraZeneca чи Johnson & Johnson. Препарат створили на основі технології рекомбінантних білків. У Греції невакцинованих працівників зобов'язали тестуватися щотижня. При цьому оплачувати тести люди мають із власної кишені. Такі ж правила діятимуть для відвідувачів спортивних, розважальних і культурних закладів. Так влада країни намагається підвищити рівень протиковідної імунізації. Напередодні обмеження для невакцинованих посилила Литва. Без зеленого сертифікату здоров'я там не пускають до торговельних центрів, ресторанів та інших установ. Понад 7 тисяч гектарів вигоріло в Іспанії внаслідок лісових пожеж. Вже майже тиждень рятувальники борються з осередками займань на півдні країни. За їхніми словами, загальний периметр пожежі становить 85 кілометрів. На місцях працюють сотні вогнеборців. Для гасіння полум'я також залучили десятки літаків і гелікоптерів. Проте взяти займання під контроль поки що не можуть, заважає сильний вітер. Лісові пожежі на півдні Іспанії спалахнули 8 вересня. Загинула одна людина, 44-річний рятувальник. На США насувається новий тропічний шторм «Ніколас». Першим зустріти удар стихії готуються Техас та Луїзіана. Синоптики попередили про загрозу серйозних повеней, тож місцева влада заходилася зміцнювати берегову лінію та вживати протипаводкових заходів. При цьому регіон ще не оговтався від нищівного урагану Айда, який став одним із найсильніших у США з 2005 року. Стихія забрала життя 71 людини. Двоє астронавтів із Японії та Франції працювали майже 7 годин у відкритому космосі. Зокрема, вони успішно встановили опорний сегмент для кріплення нових сонячних батарей і замінили старе вимірювальне обладнання. Весь цей час астронавти перебували за бортом Міжнародної космічної станції. МКС розташована на орбіті на відстані 400 кілометрів від Землі. Повернутися звідти астронавти планують у листопаді, після завершення всіх наукових експериментів. На цьому поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.